Ранок 6 травня, Чернігів. Біля одного з банків на вулиці Івана Мазепи працюють поліцейські. За кілька годин до цього тут стався вибух, після чого приміщення загорілось. Без 5-4 було. Дуже сильний взрив, перший, а потім минути через 2 другий. Два взрива було. Потім звук такий, ну, як будто, не знаю, воздух виривається, щось тріпіщить, такий от звук. Потім вже приїхали пожарні, і дуже багато було скла на дорозі. За словами речниці обласного управління ДСНС Ніни Луценко, рятувальникам знадобилась майже година, щоб ліквідувати пожежу та розпочати розбір зруйнованого банку, який прибудований до 10-поверхівки. Одна з її мешканок каже, з їхнього підвалу зробили підкоп до банку. Зараз до нього немає доступу. Там працює поліція. Цей підкоп зробили 3 тижні назад, десь так. І пісок в дитячому саду під забор положили от такої висоти груда піска. Визивали міліцію. Вони прийшли, посмотрели, сказали, що все нормально, і уїхали. І от, пожалуйста, нормально, кончилось нормально. Коли вони виносили той пісок, неізвісно. За інформацією речниці Нацполіції в області Наталії Слабоняк, травмованих внаслідок вибуху людей немає. Поки тривають слідчі дії, про причини вибуху офіційно не заявляють. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху». Щоб дізнатися про збитки, які зазнав банк, Суспільне зробило інформаційний запит та чекає на відповідь. Дарина Перепечон, Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.